самі собі кажемо, що можна зробити для того, щоб на 10 менше була моя реактивність. Лікують тривожність, панічні атаки і депресивні стани. У Запорізькій області сімейні лікарі надають не тільки медичну, а й психологічну допомогу пацієнтам. Анна Дуб – головна сімейна лікарка Пологівського центру первинної медико-санітарної допомоги. Розповідає, перше навчання з підтримки ментального здоров'я пройшла у жовтні 2022 року. Це було в місті Запоріжжя, потім в інших місцях. Всі лікарі і всі медичні сестри пройшли програму Всесвітньої організації охорони здоров'я по принципу MHGAP. Це чіткий алгоритм, як вести людину на первинному рівні, на рівні сімейного лікаря щодо різних патологій, які ми можемо запідозрювати. Медикиня каже, з її центру подали заявку та прийшли навчання з проблем ментального здоров'я 5 лікарів і 2 медичні сестри. Ми самі маємо статус внутрішньопереміщених, наші пацієнти. Ми стали відмічати, ми живемо в постійному тривозі, переживаннях. По станах і скаргах, з якими звертаються до наших пацієнтів, це були самі найпопулярніші від порушення сну до тривожності, відсутності або збільшення апетиту, агресія, небажання будь-що робити, порушення пам'яті. Загалом, впродовж 2023 року та січня 2024 психологічну допомогу в Пологівському центрі первинної медико-санітарної допомоги надали 64 пацієнтам, каже Анна Дуб. За словами голови НСЗУ Наталії Гусак, вирішили започаткувати таке навчання, адже сімейні лікарі можуть виявити психологічні проблеми раніше за самого пацієнта. Ну, по-перше, не в усіх поліклініках є штатні психологи. По-друге, поліклінічні відділення, вони насправді не є наскільки доступними до пацієнта територіально, як це, до прикладу, сімейні лікарі. І, відповідно, та кількість психологів, психотерапевтів, психіатрів, які є в поліклінічних відділеннях, їхня кількість не відповідає запиту стосовно цієї медичної послуги, яка є зараз в країні. Із такою освітою лікарі можуть надавати психологічні консультації, виписувати необхідні медикаменти або перенаправляти до більш вузьких спеціалістів, каже Наталія Гусак. Загалом у Запорізькій області послуги з виявлення проблем ментального здоров'я надають 238 сімейних лікарів. Карина Галунова, Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.